Сухий корм Savory – свіже ягня з індичкою для дорослих котів із чутливим травленням. Savory – це корм для котиків із чутливим травленням супер-преміум-класу. Холістик, що вироблений із м'яса, знятого з кістки, і якісних фермерських продуктів. У складі відсутні шкідливі добавки та ГМО. Рецептура Savory розроблена нутриціоністами та шеф-кухарями за принципами збалансованого, корисного та смачного раціону для котиків. Сухий корм Savory для котів із чутливим травленням містить свіже м'ясо ягняти та дегідратоване м'ясо індички, суперфуди, ягоди, фрукти та овочі. Зберігати корм необхідно у темному прохолодному місці. Упаковка легко відкривається. Отягніть стрічку у місці відриву у пачці 400 грамів та 2 кілограми. У пачці 8 кілограмів знайдіть стрічку з перфорацією та відірвіть її. Відкрийте блістер. Гранули корму оптимального розміру для вживання котиками. Зберігайте корм в закритому пакуванні. Аналітичний склад корму відповідає вимогам правильного харчування котів із чутливим травленням, а вітамінний та мінеральний склад спрямований на достатнє отримання котиком корисних речовин без ризику виникнення алергії. Savory, зроблений із свіжого м'яса, має унікальну рецептуру, підтримує імунітет та суглоби улюбленця. Норми годування котиків кормом Savory додатково вказані на зворотній частині упаковки. Корм випускається у трьох упаковках вагою 400 грамів, 2 та 8 кілограмів. Оберіть зручний формат. Have a Savory Day!